бачите. Діло не в тому, що це обстоїть питання тільки цього майданчика. Чому стало то питання? З часом Тернопіль буде розростатися, розумієте? І це фактично на ближній мікрорайон Нового світу, це один-єдиний майданчик, де діти могли поіграти в футбол, баскетбол, волейбол, не мішаючи дітям, які молодшої групи, так будемо сказати. Там є декому, як кажуть, розташуватися. А в даній ситуації зараз діти кінчують школу, і де їм футбол грати? На вулиці Котляревського, на перехрестях, під машинами? Значить, влада взагалі нічого не думає, їй нічого не потрібно. Долари на очі і більше нічого. А дітям куди? Ніякої безпеки, вони не дбають абсолютно. Ну, я того не розумію, не підтримаю і буду називати їх своїми іменами. Це зробили злодії, так як для мене. Так мене вчив тато, мій дідусь. Впіймались, пускай відповідають. От так я рішаю. А в цьому замішана і наші партійці. Хто голосував в міськраді? Хто засідає? Партія «Батьківщина», партія «Свобода». Розберіться з ними. Я підходив на мітингу до партійців, до верхівки. Добре, добре, ми з вами зустрінемося. Так і ніхто не позвонив. Я їм дав телефон, відкритий до діалогу. От і все.